Вітаємо вас, друзі! Сьогодні в нас запланований майстер-клас у прямому ефірі, легендарний майстер-клас. І я хочу запросити зараз майстриню, яка буде проводити для нас цей майстер-клас. Просити пані Лілю, щоб вона до нас приєдналася і щоб ми вже почали з пані Лілією, з майстриною. Чудово! Чудово! Добрий вечір! Доброго вечора. Добре чути, все чудово, все працює. І так, доброго вечора, любі друзі! Сьогодні в нас запланований майстер-клас з майстриною петриківського розпису з пані Лілією Зоркіною. Добрий вечір. Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, як ви закохалися в петриківський розпис? Мої вітання вам. З дитинства я навчалась в художній школі, і зовсім не було інформації і популяризації петриківського розпису. І десь в новинах там я трішечки побачила, як майстри розписують на заводі. Ще працював на той час завод, і вони розписували там різні вироби. І це було кохання моє з першого погляду. Закінчивши школу, потім закінчивши технікум, я потім вже змогла поїхати навчатися до Петриківки. Тобто ви навчалися саме в Петриківці, да, в училищі, професійному? І дуже цікаво, в мене були такі обставини зв'язані з цим, тому що батьки мене не відпускали навчатися, тому що це дуже далеко, інша область, далеко їхати. Вони мене спочатку не відпустили навчатися. Я закінчила технікум сільськогосподарський. Так. А потім, вже закінчивши, я все одно не здалася, зібрала валізу і я їхала в одну сторону в училище. Так, з ціллю залишитися там, так? І приїхала я набагато пізніше, навчання вже почалося, мабуть, з півроку. Але мене прийняли, я дуже вдячна майстрів, я показала свої роботи, призналась їм, з яким натхненням я до них їхала, як я хочу вчитись малювати. І мене взяли, через півроку взяли, тобто навчання вже проходили. Боже, як цікаво. Вау! І скільки років проходило навчання? 3 роки. 3 роки навчання. В мене трошки менше, тому що я пропустила. Я наздогнала процес навчання, і все було добре там. Майстри, я закохалася, що в Петриківку село, що в училище, що в майстрів. Це кохання на все життя. І по сьогоднішній день я як зустрічаю в інтернеті своїх майстрів, то серце моє прямо любов'ю до них пилає. Теплом таким, да, відгукується. Пам'ятаю їхні роботи, я впізнаю їхній почерк, їхні роботи. Навіть якщо немає допису майстра, я зразу впізнаю роботи майстрів. Вау! Оце насправді цікаво, тому що в кожного майстра є свій почерк, да? І це насправді дуже цікаво. Я і запропонувала, щоб вивчати майстрів, вивчаючи майстрів і почерки різних майстрів. З кожного майстра ми беремо щось найкраще, якісь навики, якісь елементи. І чим більше різнобарвніша техніка, тим цікавіша розпис кожного художника, кожного майстра. Насправді це дуже чудова ідея, і дякую вам за пропозицію, да, тому що художники, да,
беруть майстрів і копіюють, і таким чином навчаються. І сьогодні ми будемо робити саме це з вами. І сьогодні ви запланували цікавий майстер-клас, не тільки з малювання петриківського розпису, ще такого не було в академії. Ви хочете, я знаю, показати саме малювання жовтком, так як робила це Тетяна Пата, так? Так, Тетяна Пата і майстри того часу, фарбів не було. Таких варіантів не було, ні пензликів, ні фарбів. Вони малювали все на яєчному жовтку. От. Ну, походу я показувати майстер-клас і розповідати, як це все робити, як змішувати фарби. Чудово. Чудово. Я зараз швиденько відповім. Тут запитують, покажіть свої роботи. Ви знаєте, ви зможете після нашого ефіру зайти в аккаунт Instagram Open Art Academy або Лілії Зоркіної, і ви побачите роботи пані Лілії, познайомитися. От, і я хочу вам ще нагадати, от наразі на нижньому екрані, там де пані Лілія, да, ідуть повідомлення. Ви можете отак тицнути пальчиком, да, і ці повідомлення зникнуть, і вам буде краще видно, що пані Лілія буде показувати, малювати, і розповідати також. От, і ще, якщо у вас будуть якісь запитання виникати в процесі, будь ласка, запитуйте, і пані Ліля буде малювати, а я вже буду стежити і вам Ліля, їх зачитувати. І ще один момент дуже важливий, я хотіла б сказати, спеціально в сторіс в нашому аккаунті Open Art Academy поставили схему для сьогоднішньої мальовки, яку буде виконувати пані Ліля. Тому, якщо ви не встигли, то ви можете перейти в сторіс, зробити скріншот, можливо, не знаю, чи на комп'ютер вивести, і вам буде легшечко, да, повторювати саме за майстром. Ліля? Це буде дуже полегшить роботу, якщо будуть готові вже промальовки олівчиком. Так, ми анонсували, я маю надію, що багато хто підготувався, і, можливо, ми вже потихеньку перейдемо до майстер-класу, і я буду, вау, дуже приємно, з нами сьогодні малюють, це чудово, да, ви перемикайтеся, і я хочу наголосити ще, насправді, хто буде сьогодні малювати з пані Лілією, і ви надішлете своє фото мальовки, да, своєї роботи, яку ви намалювали на протязі 24 годин. Це можна зробити в приватні повідомлення. От. І якщо ви надішлете нам, то ми вам надішлемо промокод на знижку 10% до підключення до чудового марафону, про який я розповім вам трішечки пізніше. А зараз трошки скоригую пані Лілі. Так, все, да, отак чудово. Да. От ви, я хотіла вам сказати, але ви вже все чудово поправили. Тоді, пані Ліля, я вам передаю слово, добре? Добре, так. Що ж, я виложила роботу, вже готову, я промалювала зарані її, щоб ви розуміли, яку композицію ми будемо виконувати. У Тетяни Пати дуже красиві елементи, які я не зустрічала навіть до сьогодні. Навіть я не бачила таких квітів, які вона малює, які вона використовувала. І от ми з вами їх сьогодні намалюємо. У мене вже є готова композиція. Скажіть, будь ласка, чи видно гарну промальовку олівчиком? Олівчиком зазвичай не дуже, але видно, якщо придивитися, але є приклад, пані Ліля, є приклад. Є приклад, добречко. Я не буду витрачати час, бо фарби із жовтком набагато більше займає нас часу, чим звичайні фарби. От я зарані приготувала жовточок без білка. Це звичайний жовток. Єдине, що я зняла плівочку із жовточка, щоб не попадалася плівочка. Вона буде заважати на палітрі малювати.
І я Це зараз дуже буду... важливий нюанс, до Так, речі. так. Да. Я буду розводити фарби. Одну фарбу я розведу, ми малюємо. Зробили елементи, я розвожу іншу фарбу. Ось я набираю фарбу і додаю на мастихін, якщо гарно видно, жовточок до фарби. Це можуть бути гуаші або акварельні фарби. Зручніше, якщо акварель рідка у тюбиках. Ну, я подумала, що не кожен має навіть зараз фарбу акварельну рідку, тому я взяла акрил. Це в мене акрил, і я додаю до акрила жовточок. От я спочатку беру 2 кольори для квіток. Водички я не додаю, тому що жовток ріденький і вже вода буде лишня. Що робить жовток із фарбою? Фарба стає дуже еластичною, трішки прозорою, протягність і продавлювання мазка дуже ефектна завдяки жовтку. Малювати ми будемо рогозинкою. Я, на жаль, не маю рогозинки з рогози, тому я почала шукати варіанти, чим можна замінити. І я знайшла такий інструмент в салоні, манікюрному салоні, він повністю заміняє рогозинку. Це силіконовий помазочок. Якщо у вас немає такого помазочка, чим же ж намалювати? Ну, звичайно, рогозинку. Якщо немає рогозинки, можна піпеткою. Звичайно, аптечною піпеткою трішки буде відрізнятися, я покажу на чорновичку, буквально один мазочок. Буде відрізнятися ваш мазочок, але можна скористатися і намалювати квітку такий елемент. Якщо немає навіть соски, можна взяти звичайний олівчик із витирачкою на кінчику і намалювати витирачечкою. Ви повинні використовувати ті матеріали, ті підручні елементи, які у вас є. Тільки вже буде набагато менший мазочок продавлений, чим соскою. Якщо немає цього, можна взяти вушну паличку. Тобто вушною паличкою теж зручно протягувати і продавлювати такі мазочки. Я трішки показала. Все. Надіюся, що кожен приспособиться до тих інструментів, які знайде. І починаємо нашу роботу. Як я вже говорила, я буду використовувати саме таку рогозинку. У нас 3 основних квітки, і ми будемо в різних, вони будуть в теплих кольорах червоних, але різні відтінки. Світліша, темніша і жовтіша. Починаємо із темної квіточки. І перший у нас коло мазочків і середнє з 2 ярусів буде. Ми починаємо, я ставлю рівненько і протягую до середини квітки. Тобто серединка в нас залишається пустенька. Поки я буду продавлювати, зверніть увагу, які красиві протягнуті, це завдяки жовтку, бліки, такі об'ємні, як об'ємна пелюсточка виходить. Хоч можна спробувати і без жовтка, але еластичність і протягувати фарбу без жовтка набагато важче. Рогозинка ваша не буде так скользити по паперу без жовтка. От жовток надає саме таку еластичність фарбі. Пані Ліля, питають, а акрил? А вже ж акрилом також можна малювати, але вже, напевно, не потрібно додавати жовточок, правильно? Потрібно. Діло в тому, що якість акрила дуже різна кожної марки. Я спробувала, я просто експериментувала і спробувала. Я взяла акрил і додавала туди жовтка. Якість фарби набагато краще стає. Вау! Беріть сміливо акрил, так, і додавайте жовточок і малюйте. Круто. Я взяла саме перед заняттям, я спробувала акрил, тому що до цього я малювала акварельними фарбами. Тобто в акварельні фарби я додаю жовток і малюю. Виходить темпера. Це і технологія темпери саме така. Тобто акварель плюс жовток. Ну, можливо, зараз не жовток в технологіях, а якісь там лаки чи щось інше. Ось першу ми квітку зробили. Тепер я беру світліший тон.
трішки витру. І світлішим кольором іншу квітку робимо. Так, друзі, я бачу, що ви пишете, бачимо, але інтернет підводить. Ну, на жаль, да. Дуже хочеться, щоб все було вам чітко видно, але то вже не від нас залежить. Але я думаю, що ми викладемо це відео і відео ще мальовки, да, яку пані Ліля підготувала. Воно, бачите, ну, на якийсь час не дуже добре видно. Пані Ліля. Зараз видно добре? Да, зараз добре. Хотіла запитати, чи це в мене поганий інтернет і погана картинка зображення, чи... Хто знає, ви знаєте, тут вже якось не зрозумієш. Цікавилася я фарбами. Ну, звичайно, не було ні акрилу, ні гуаші таких якості, там 50-60 років, і в Тетяни Пати. І вона, до речі, була перша вчителька. Це перша вчителька в художній школі, яка викладала петриківський розпис. І її випускники, я можу зараз оговорити, скільки було класів випускників, здається, 2 чи 3, ну, не скажу точно. Це послідуюче покоління майстрів, які піднімали і розвивали петриківський розпис. Так, і зробили ми 2 кольорів. Тепер я трішки добавлю, можете оранжевий взяти або трошки жовтуватий, щоб колір 3-ї квітки трішки відрізнявся. Я змішую, ну, в мене такий, ніби як рижий, я не можу назвати його коричневим там, чи оранжевим, але щоб відтінок 3-ї квітки відрізнявся від попередніх. І знову трішечки я добавлю небагато, бо там вже є жовточок. Добавляю жовтка. Зверніть увагу, що води я не додаю. Жовток рідкий і, до речі, в мене і фарби рідкуваті. Ну і ми робимо 3-ю квіточку. Почала розповідати і перебила сама себе. Фарбів вже ж не було таких, і, звичайно, що використовували сік ягід, бурячка, якісь відвари трав, які давали якісь красиві кольори. І до того відвару додавали жовток і малювали. Такі фарби дуже швидко засихають. Тобто, тому і я розвела 1-2 фарби і малюю. Слідуючі кольори я не розвожу жовтком. Дуже спекотно, і він засохне, і буде важко промальовувати, продавлювати такі елементи. Кожного разу ми вмикаємо фарбу на рогозинку чи на піпетку, хто чим малює. Кожного разу фарбою набираю. Це теж не забувайте. Так. Зробили ми перші основні квіти. І приступимо зараз до інших квітів. Дуже красиві вони. Я візьму блакитний в тюбику іншої марки. І знову беру жовточок. Чи видно палітру на екрані? Так, видно палітру, але от скільки ви берете жовточка, пані Лілія, десь... Жовточок. Дивіться, в мене мастихін, тобто це, от я вмочила на мастихін жовточок, все, більше не треба. Ну от я бачу, що рідкувата, густувата фарба, от я ще трішечки додала. Ну от буквально це от просто вмочила мастихін, не набираю, просто він вмочений в яєчко і все. Цього достатньо. Тобто не потрібно притримуватись там пропорції, да, там 50 на 50, а по відчуттю, так? По відчуттю, так. От, і зараз ми зробимо інші квіти. Що було цікавіше, дивіться, в мене рогозинка, це паличка, як же вона називається, здається, апельсинова. Вона має такий зріз, і з неї теж дуже зручно і
дуже маленькі деталі протягувати. І ми починаємо ось цю квітку, але це буде такий бутон закритий квітки. Я протягую такі полосочки, це перший ряд, і нерівні, тобто одна більша, вища, друга коротша, щоб наша квітка була більш така енергійна, живописна. Тобто один пелюсточка нижча, друга вища. До речі, роботи Тетяни Пати дуже живописні, дуже ніжні, дуже еластичні. От, зразу, коли роздивляємося її роботи, видно, що вона брала з природи елементи, трансформувала їх, декорувала. Ця квіточка похожа, як називається ця рослина, коли малюєш, з голови все вилітає. Такий процес медитації. Будячок? Ні? Да, будячок, схоже на будячок. Конюшина. Конюшина. Згадала. Так. Так, насправді важко малювати і розповідати, ми це розуміємо, і тут вам посилають сердечки, люди пишуть, що малюють з нами. Було б цікаво насправді дізнатися, хто до нас приєднався, звідки, да? З якої точки світу, але не хочу вас відволікати, то може, коли у вас там буде час, то ви нам напишіть, да? Звідки ви, да, дивитеся зараз нас. Це буде, цікаво. Дуже цікаво. Я б теж хотіла знати. Да. От зараз чудовий інтернет і дуже гарно видно, друзі. І, до речі, ще раз, да, пані Ліля спеціально підготувала для сьогоднішньої зустрічі таке відео, воно трішечки прискорене. Ми його виклали в телеграм-каналі, на Фейсбуці і в сторіс ви зможете побачити його, да, якщо там десь був не дуже добрий інтернет і вам не було видно. Тому не хвилюйтеся, зможете все дослідити. Пані Ліля, ви неймовірна. Дякую за цінні знання ваші, пише Вірочка Еріфа вам. Дякую. І поки пані Ліля малює, я хочу вам все ж таки сказати, що 25 серпня в Академії стартує такий інтенсивний марафон, да, з малювання за легендарними майстрами петриківського розпису, автором якого є пані Ліля. І старт 21 серпня, друзі. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, в нас ще там залишилось, я не знаю, чи 2, чи 3 місця, тому, будь ласочка, да, покваптеся, і ми будемо раді вас бачити, тому що марафон насправді цікавий. Ви також зможете побачити мальовки з марафону в аккаунті Open Art Академії. Це мальовки за такими майстрами, таких майстрів, як Федір Панко, да, Білокінь і Марфа Тимченко. Правильно, да, пані Лілія? Так, да. Я прошу хвилиночки, я взяла інший колір, темніший, і інший ряд протягую іншим кольором. Наша квітка більш така багатша в кольорі стає, більш насищена, складніша, такі пелюстки цікаві. Це не обов'язково, щоб були саме такі кольори, як у мене. Це залежить від вашої палітри фарб. Тобто світліший колір синій і темніший. Він може бути трішки фіолетовий, трішки відрізнятися по тону від моїх фарб. Це суттєво не міняє композиції і мальовки. Такі ж елементи можна протягувати сирником. Набагато важче, тому що сирничок маленький, його важко втримати в руках,
Але якщо немає нічого іншого, то можна сірничком протягувати. Дякую. Запитання виникло, я зразу відповім. Да? Чи можна буде передивитись запис «Тривога» і довелося прерватися? Хай Боженька вас береже. Цей ефір буде записаний і збережений, і ви зможете долучитися і домалювати. Він буде в аккаунті Open Art Academy і пані Лілі. Тому не хвилюйтеся, все встигнете, добре? Так. Поки підсихають наші квітиці для подальшого малювання, наші квіти центральні вже трішки підсохли. Тепер ми промальовуємо другий ряд, продавлюємо пелюсточки і, звичайно, ми міняємо кольори. Тобто, якщо тут у нас темна квітка, я тепер беру світліший, тепліший цей колір. І другий ряд протягую вже більш до центру наші пелюстки. Якщо рука не слухається, нема такої ще моторики і не прокручується, так як у мене, ви сміливо можете крутити листком паперу, композицією своєю. Якщо у вас виходить мазочок в такому положенні під таким ракурсом, повертайте листок. Я не буду зрушувати, щоб картинка не мінялася. Але потрібно дочекатися, да, щоб перший круг лепестків висох, підсох. Так. Це важливо. Важливо, так. Ну і почнемо тут навпаки. Перше коло світліше, друге темніше. Ось я відчуваю, що моя фарба вже трішечки підсохла. Я водички додаю, ну буквально я просто вмочила рогозинку в воду. Тобто багато години, це повинно по відчуттю. Тобто я відчуваю, що вона густувата, не така тягуча. І додаю трішки водички. Ще є одна техніка, якою малювали, це промальовка жовтком. Я буду малювати і буду розповідати. Ну, вона займає набагато більше часу, ну, вона дуже ефектна. Я трішечки покажу і розповім. Тобто спочатку, перед тим, як ми наносимо фарби на папір, ми ту квітку, той елемент замальовуємо жовтком. Тобто трішечки розводимо жовток з водичкою і повністю просто замальовуємо. Тобто це називається робити підложку під квітку. Тоді відтиск і відпечаток рогозинки або кошачки дуже красивий, з бліком. Він ніби об'ємний стає. Це дуже Це також красиво, дуже важливий нюанс. дуже важливо. Да. Зараз я буквально зроблю листочок. Поки ми малюємо квіти, зараз я домалюю і промалюю. Просто така техніка займає набагато більше часу. Нам потрібно підождати, поки повністю висохне наш жовточок. Тобто я беру пензлик, вологий пензлик, просто вологий. Набираю жовтка. Він трішки жовтуватий, і ця жовтизна придає кольорам такі теплого відтінку. Ось наш листочок, я його просто замальовую жовточком. Но потрібно зачекати, щоб цей жовток висох. Давайте я зроблю один листочок і тут буде бутончик. Щоб побачили різницю потім малювання і продавлювання, наскільки відрізняється промальовка попередня жовтком від тих деталей, де ми не промалювали. Які цікаві нюанси, пані Ліля. Дякую, що ділитеся з нами цим. Поки сохнуть наші деталі, ми приступимо до третіх видів квітів. Вони промальовані, їх кілька є. Я змішую такий колір
який в мене залишився на палітрі, цей вишневий із синім, трошки з блакитним. Просто дивлюся, який буде колір, щоб багатша палітра була, не така одноманітна і цікавіша. Тут такий синій, більш фіолетовий, скажімо так. І це вже малюємо ми соскою. Ось наш бутон. Тобто я ставлю відбиток на папері соскою і протягую. Тобто він такий насичений, великий, об'ємний мазок виходить. І виходить ефект не квітки, я б сказала, а такого бутона ягід. От в мене тут фіолетовий колір і синій. Я беру інколи більш синіший, більш... Тобто розбавляєте його, да, щось інтернет трішечки хромає, наразі вас видно, але не чутно. Да. О, Ліля. Дзвіночок був, я вибачаюсь. Все добре, да, все зараз чуємо вас. Я не знаю, чи чули щось. Я змішую фарби на палітрі, тобто беру синіший, фіолетовий, більш блакитний, тобто по відчуттю кольора, за бажанням, за настроєм. Не треба боятися, якщо синя квітка, тільки одним синім. Тобто змішуйте фарби, беріть різні відтінки, і грона ягід буде більш насичена, більш живописна, більш цікава. Ми малюємо третю. Алло? Да, ми вас чуємо, Ліля. Все добре. Боже, як це цікаво. Але ви сказали, це соска чи піпетка, Ліля? Це соска, я сказала, можливо, говорила. Це звичайна соска аптечна, але я знайшла аптеки набагато більшу. Вони менші піпетки є. Це моя піпетка така велика. Ага. Ну, нема різниці, просто ці елементи мазка будуть трошки менші, якщо менша піпетка. Якщо це витирачка на резинці, то ще трішки менше, тобто це залежить від інструмента. Так, зробили ми ці три деталі. І зараз нам вже потрібна кошечка. Я використовую тільки ту палітру, яка в мене є. Я змішую червоний, трошки синій, щоб тільки це був темніший колір. Я думаю, що кошечка в кожного є, хто до нас приєднався. Я вже не буду розповідати. І ми затемняємо нашу квітку, ставимо прожилочки більш до центра. Наповнюємо її великими сміливими мазками. Не потрібно тут сильно старатися, тоненькі проводити. Ми лише затемняємо серединку. Так вже цікаво, ну от вимальовується. Чудово. І сердечки вам надсилають. Дякую. Тут було запитання, ви хотіли щось сказати? Ні. Слухай, говоріть. Да. Є запитання, чи можна приєднатися до марафону пізніше. Дивіться, друзі. Насправді до марафону, до цього міні-курсу за мальовками легендарних майстрів під керівництвом, вибачте, пані Лілії, можна доєднатися на протязі всього року. Да? Але 4 рази на рік проходить саме інтенсивне малювання. 10 днів, кожен день ми малюємо. Це так створено спеціально для того, щоб у вас був стимул малювати, тому що буває таке, що людина доєдналася і там час від часу малює, а от саме на інтенсивному марафоні це круто робити, тому що ваша рука звикає, і коли
малюєте кожен день, да, видно результат. Дуже-дуже швидко видно результат. Тому ви можете доєднатися на протязі всього року, да, до марафону, але старт першого, да, перший потік стартує 25 серпня, тобто післязавтра. І хто малює? Пані Лілія, передаю вам слово, бо ви там щось робите новеньке, я потім Так. розкажу. Я розвела більш тепліший колір, жовтий. Ну, він в мене не яскравий жовтий, я взяла більш такий пастельний, темний жовтий колір. І зараз ми будемо промальовувати серединки у листочків. Значить, у нас є листочок, де вже попередньо замальований жовтком, і листочки, де ще ми не трогали жовтком. Я покажу, щоб ви бачили різницю, наскільки цей відпечаток, відбиток відрізняється. Тобто я просто протикую серединки. Це цей елемент кукурузки майстри називають, ми його називаємо. Тобто я надію, що видно дуже добре ці наші такі елементи зернинок. І ось листочок, де я вже зарані промалювала жовточком. Тобто і фарба кладеться як на віск. Цей відбиток набагато такий ефектніший, об'ємніший. Це неймовірно. І ось знову я кладу, і вже без жовткочка, тобто не без промальовки жовтка. Майстри, якщо малюють на темному чорному фоні, спочатку промальовують білим кольором підложку під фарбу. Це те ж саме ми робимо, тільки жовтком і на білому тлі, на білому папері. І тоді наші оці елементи, рогозинки, кошачки, зернятка, вони дуже ефектні, дуже виразні, об'ємні. Жоден пензлик не передасть таку зернятку, тільки кошачка. Це вже більшість із вас вже знають і розуміють це. Так, проклала я листочки і підготовлюю блакитну фарбу. У нас ще будуть такі блакитні бутони. Такі ягодки, зараз я покажу. Це ми вже будемо робити з допомогою вушної палички. Звичайна вушна паличка. Я рекомендую купувати на дерев'яній основі. Вона не так гнеться, не так ламається і зручніше продавлювати наші ягідки. Ну, ой, я не той колір взяла, заговорила і не той колір. Він блакитний. Беремо блакитний. На суху паличку я беру блакитний колір. І витикаю. І теж зверніть увагу, тобто поки тикається в мене, поки є фарба, я витикла. Тепер я беру трішки інший відтінок. Тобто вже не блакитний, а інший відтінок. І з однієї сторони затикаю. І наші бутони такі ягідні, вони будуть дуже колоритні, насичені в кольорі, живописні і при цьому декоративні. Пані Ліля, вибачте, що вас перебиваю трішечки донизу, от якщо можна. Так. О, так, супер, да, бо не видно було. Дякую. І ось наш бутон не промальований зарані жовтком. І ось поруч бутон, який вже промальований. В кольорі, подивіться, у нас дуже багато по композиції холодних елементів. Цей елемент холодний в синіх кольорах, тонах, і цей, і цей. Тому цей бутончик я зроблю не блакитним, не синім, а червонуватим, щоб розбавити нашу композицію, і щоб композиція була гармонійна не тільки в пропорціях, а й в кольорі. Тобто по ходу, коли ви малюєте і бачите, що в одному місці дуже багато синіх елементів, синіх квітів, от, беріть інший колір, тобто змінюйте композицію уже по ходу малювання. Ну, це по відчуттю потрібно розуміти, бачити. І зверніть, які красиві відтиски, відбитки по підложці, де ми промалювали яйцем, жовтком. Часто мене запитують, як ви кладете
кошачкою такі зернинки, що вони прозорі, що вони такі, відтиск такий красивий, об'ємний. Ну, саме жовточок і дає такий ефект. Пані Лілія, це такий, як люблять казати, да, зараз лайфхак, малювання по жовтку, для того, щоб був гарний відбиточок. Це неймовірно. Дуже дякую вам, що ви вирішили сьогодні надати саме такий майстер-клас і розкрити от таку тему цікаву. Да? Це дуже важливо. Дякую. І вам дякую. До речі, коли щоб вийшов такий відбиток, ну, це вже я розкриваю секрети наперед, виходжу. Коли ви малюєте по дереві, якийсь дерев'яний виріб, зазвичай майстри ґрунтують там дерев'яну досточку клеєм ПВА. Ну, от я хочу трішки підказати, щоб вийшов ефект от такого жовтка малювання, ґрунтувати дерево воском. Не клеєм ПВА, а воском. Тоді розпис по воску повністю ефект, ніби ми на папері малюємо по жовтку. Круто. Ці елементи. І краска, і фарба причіплюється, да? Так, дуже причіплюється. Ну, я малюю, бачите, самий важливий момент, не акриловими фарбами, а гуашем і масляними. Угу. Це розпис масляних фарбів по ґрунтованому дереву, да, воском. Да. І, до речі, майстри, хто займається деревом, і це дуже, дуже старовинний рецепт. Не було клею ПВА, а дерево потрібно погрунтувати, закріпити, щоб там не були ніякі мошки, не завелися короєди, там, щоб не точилось дерево, то майстри ґрунтували саме воском. Тобто розтоплювали віск із скипідаром на паровій бані і покривали дерево такою ґрунтовкою. Зараз будемо промалювати листочки. Я пензлик звичайний, це синтетика. Тут написано 8, але це і саме цієї фірми 8. Це десь четвірка, ну, п'ятерка. Я беру жовтий колір на весь пензлик, як основний колір, і на кінчик зеленішого. По ходу я буду брати інші кольори, відтінки для листочків. Синій, можливо, червоний, коричневий. Ну, почнемо наш листочок. Тобто я протягую перший мазочок, дуже красиво ложиться, дуже тягнеться фарба по жовтку. Прямо суперово. Тобто зверніть увагу, що я, якщо в мене тут синій елемент, я на кінчик пензлика беру трішечки синього кольору, ніби падає тінь, відтінок від синьої квітки на наш листочок. Такий більш живописний нюансик. Хто живопису займаєтесь, то розуміють, як падає колір на інший предмет. І ось листочок, де ми не промальовували жовтком. Фарби такі, вони прозорі, ну, темпера. Вона прозора, легка, така. Хто хоч раз спробує малювати жовтком, закохайтесь, будуть малювати, я впевнена в цьому, постійно. Жовточок не потрібно кожного разу брати свіжий, він може кілька днів зберігатися в холодильнику, лише трішечки треба додати оцету. Там буквально пів чайної ложечки, може навіть менше, на жовточок.
і не так швидко спортиться жовток ваший. Дякую, ви зразу відповіли на запитання. Я тільки хотіла вам сказати, тому що запитали, що бачать, що у вас жовточок в посудині. Да? Так. Чому? Для того, щоб він не обвітрювався також, да, пані Ліля? Так, він дуже швидко засихає. Ну, я надію, що нам хватить того часу, поки я з вами малюю. Я кожного разу не відкриваю, не закриваю. Але як я малюю, то я закриваю баночку, тобто я розвела фарби і закриваю, тому що буквально там 40 хвилин і покривається плівкою, і вже тоді не дає змоги розбавляти фарбу нашу, ця плівка. Ну, обвітрюється жовток. Так. Тобто промальовуємо листочки звичайним перехідним мазочком. Такого малюємо мазочки. Кожного разу я стараюсь брати інший колір на кінчик. Трішки зеленого, коричневого. І ви теж може звернете увагу, що роботи Тетяни Пати, вони дуже такі в кольорі насичені і різні. Мені взагалі здається, що вона пензлик не мила. І взагалі, тобто вона набирала і змішувала фарби, набирала мазочок і не мила пензлика. Так, наше листя промалювали, ще є більш дрібніші листочки. Я покажу трошки іншим способом, як їх промалювати. Зараз ми закінчимо наші квіти. Можна закінчити двома варіантами. Одну квітку я зроблю кошечкою, іншу квітку пензликом більшим, товстішим. Щоб ви бачили різницю, як відрізняється квіта, як відразу квітка відрізняється від того, який ми взяли пензлик. Тобто цю квітку я роблю, домальовую її кошечкою. Наші листочки більш такі гостріші. От і це є такий горішок. Це основа цибулинки. Тобто ми малюємо цибулинку просто кошечкою. Взагалі цибулинка – це основний такий елемент, основна квітка, на якій тримаються майже всі квіти в петриківському розписі. Цю квітку я зробила кошечкою. Іншу я зроблю, щоб вони були гармонійні, я зроблю пензликом. Ви дуже крута майстриня, вам пишуть, пані Ліля. Люди в захваті. Да, те, що ви малюєте. І от також Ліля написала, що побачила свічки, які ви малювали. Я думаю, що я правильно зараз не можу знайти так швиденько. У пані Лілі ще неймовірні роботи по свічках. Була вражена, коли побачила. Так. Дуже... Колись малювала. Здається, на Новий рік я робила. Так, у нас залишилися теж промалювати потрібно ці квіти. Я їх зроблю кошечкою. Тому що наші більш менший пензлик і будуть акуратніші мазочки. Потрібно додати жовтий, тепліший. Тобто
цікаво те, що ви змішуєте прямо на палітрі той кольор, який ви вже використовували, і просто додаєте. Тоді він гармонійно лягає в мальовку. Гармонійно, тобто я поєдную ці кольори, я їх змішую для перехідного мазка, і вони доповнюють один одного. І нема таких великих акцентів в кольорі. Хоча можуть бути і такий задум, тобто кольора якісь там одні і якимось акцентом, там фіолетовим чи якимось рожевим, як виділити якийсь момент, тобто десь в роботі якісь одна-дві деталі. Ну, в даній композиції то я поєдную всі відтінки, щоб вони перекликалися і гармонійні були і виглядали на роботі. Чарівно, дуже чарівно. Вже зараз вимальовується прям так вау-вау-вау. Пишуть, що зараз саме на майстер-класі захотілося приєднатися до марафону. Я ще раз вам проанонсую, пані Ліля підготувала цікавий марафон за мальовками легендарних майстрів. І цей марафон, старт його 25 серпня, тобто післязавтра. І, друзі, хто є сьогодні в прямому ефірі на цьому майстер-класі на протязі 24 годин, будь ласка, надішліть нам свою роботу за цим майстер-класом, який пані Ліля проводить зараз, і ми вам у відповідь надамо знижку, промокод по знижці на 10% знижки, я вже заплуталась, хочу так вам сказати дуже. Тому чекаємо на ваші роботи, ви можете відмітити, поставити. Ви хочете вам передати слово, да, пані Ліля? Так, дякую. Коли наші елементи основні промалювали, вже нас залишилася тільки робота з кошачкою. І коли всі елементи вже листочки, квіти, бутони вже розмальовані, ми починаємо їх з'єднувати, збирати докупи. В процесі, можливо, те, що ми малювали олівчиком, не співпадає вже, наприклад, з поверненням нашої квіти. Тобто ось до олівця в мене було промальовано отак віточка. Тепер, коли квітку я намалювала в кольорі, я бачу, що її треба виправити. Тобто я її намалюю ось так. Тобто я її зміщую там на кілька міліметрів. І вже я бачу кошачкою по ходу. Тобто не обов'язково притримуватися роботи і промальовки олівчиком. Тобто це в нас не геометрична робота, а жива. Це саме стосується цієї роботи, коли ми малюємо композицію, тому що можуть бути якісь геометричні, там розетка, мандала, там потрібно чітко притримуватися, щоб трималася геометрія композиції. Тут не потрібно, це наш живий такий букет, тому по ходу ми можемо змінювати направлення наших петушинок. І зараз я просто збираю докупи наш букет. Щоб бачити, де потім нам петушити, де промальовувати. Ось я замітила, я пропустила, один бутон не намалювала. І знову ж я змішала кольори для промальовки, ну, більш коричневий колір із тих кольорів, які в мене є на палітрі. Я задаю направлення наших гіллячок, які ми будемо петушити. Тобто я зараз промальовую такі основні направлення, в яку сторону будуть повернуті наші петушинки. Щоб вони
не були на роботі, знаєте, як ну, така, майстри мені говорили таке слово сіно-солома, а щоб наші петушинки, прожилки, листочки, зернятка, щоб вони мали направлення, щоб вони трималися купи суцільні. Зараз ми будемо їх промальовувати, і я буду розповідати і говорити, як їх зібрати докупи, щоб оцей завершальний етап кошачкою, як об'єднати нашу роботу. Тобто ми протягли, я протягла основну таку гілячку. І тепер відносно неї я приєдную кошачкою ці допоміжні листочки і деталі. Я намагаюся їх вивести з одного місця, ну, не з однієї точки, а з одного місця, щоб вони мали і направлення, і рухалися в різні сторони, але з однієї точки. Ось я показую її. І теж я беру перехідні, роблю мазочки різним кольором. Ставимо зернятко. Все. Я зробила тут деталі, промалювала. Тут направлення в нас йде гілячка, і я її опишую, петушу і прописую вже більш дрібними деталями за допомогою кошечки. То петушимо їх уже. Я намагаюсь брати і показувати вам найпрості такі елементи кошачкою. Я думаю і надіюся, що всі, хто приєднав до нас, вже мають якісь навики петриківського розпису, що не потрібно, можливо, хай запитують, можливо, потрібно, щоб я проговорила, як саме ложить пензлик, щоб вийшли зернятко. Пані Лілія, це було б чудово, але в нас вже зараз 57-ма хвилина, і пам'ятаєте, якщо більше години, то трішечки важливо, щоб ефір був не більший, ніж годину. Так. Тому, можливо, ми вже це з вами проговоримо або в наступному майстер-класі, або на марафоні чи на курсі з петриківського розпису. Да. Так. Тоді я ускорююся, хай вибачають уже, я дуже швидко завершу роботу. Можливо, не встигнуть за мною. В записі буде робота. Так ви вибачте, бо я сама так зачарована, як ви працюєте, і не дивилася, не хотіла вас перебивати, нагадати про час. Але насправді, неймовірно. І будемо дуже вдячні, якщо ви сфотографуєте також цю роботу, Так. і ми її поставимо в сторіс. І пані Ліля, поки малює, я хочу ще раз вам нагадати і відповісти на ваші запитання щодо марафону. Марафон ви після цього ефіру, коли він буде збережений в аккаунті Instagram, під ефіром ви зможете написати слово «легенда», і зразу ж ми вам надішлемо посилання на марафон, і там буде детальна інформація щодо ціни, тому що є на марафоні 3 тарифи. І ви зможете вже перейти за посиланням і подивитися і обрати, що для вас буде зручніше. І ще раз нагадаю вам, що всі, хто з нами сьогодні малював, надішліть, будь ласочка, фото своєї роботи і напишіть «Хочу промокод», і ми вам надамо промокод на знижку 10%, щоб доєднатися до марафону за мальовками легендарних майстрів під керівництвом пані Лілії. Ось сонечко так падає гарно на роботу, що зразу не зрозуміло, чи це ви висвітлили, чи це сонечко грає. Все, останні штрихи, останні деталі. Я підкреслюю листочки. Це буквально серединки, і це кілька секунд. І роботу я вже можу назвати завершеною.
Я надію, що ми встигли і вклалися в час. Так, так, якраз встигли і вклалися. Дуже гарна мальовка і багато. Мені не хочеться завершувати цей ефір, тому що насправді було дуже приємно з вами. І дякую за ваш досвід, і з яким ви поділилися отак відкрито. Насправді, перший раз, дуже багато важливих моментів ви розповіли нам. Щиро дякую. І сердечки вам також надсилають. І хто запитував про телеграм-канал, да, ви зможете доєднатися, ми також поставимо посилання в сторіс, то ви зможете доєднатися, і там буде відео прискорене цього майстер-класу також. І відповіла на телеграм-канал. І зараз я ще швиденько пройдуся, пані Ліля, по запитанням, тому що я не всі зачитувала. Так. Питали, якими фарбами це малюється? Якими фарбами? Зараз я малюю це акрил із додаванням жовтка. Це звичайні акрилові фарби. Хвилинку, я закручу фарбу, щоб могла перевернути. Да-да. Пінтура акриліка. Це акрилова фарба і жовток. Все. Чудово, чудово. І ще запитання. Я бачу у вас жовток в баночці. Яка там у вас кількість та як довго він зберігається? Це один жовточок. Білок я відділила повністю і відділити шкурку від жовтка, щоб вона не попадалася. Та, що тримає жовточок в шаріку в тому. Там є тоненька плівочка така. Я її відділила, і це в мене домашній один жовточок. Якщо додати трішечки уксусу, буквально пів чайної ложечки, такий жовток в холодильнику може кілька днів зберігатись, можливо, й тиждень, якщо більш холодніше. Тобто ви відразу, коли відкриєте баночку і відчуєте, що жовток спортився. Вже не то. Так, да. Пані Лілія, якого формату ця робота, яку ви малюєте? Вона трошки трішечки більша, ніж А4. Це трошки другий формат папок для малювання. Угу. Це звичайний А4, він трішечки більший, здається, на 8 мм. Угу. Дякую. Дякую. Вітають нас з Днем Прапора, і ми також вас вітаємо всіх, друзі, з Днем Прапора, Державного прапора України. Так, слава Україні! Героям слава! Далі дивлюся швиденько. Запитання, до речі, відписалися нам люди, звідки нас дивляться. Це і Канада, і Чернігів, і Дніпропетровськ. Прям ціла карта всього світу, пані Ліля. Дуже приємно, друзі. Дякую, що ви відповіли. Дуже цікавий майстер-клас. Дізналась багато нового. Дякую. Не прочитаю зараз, хто це написав, але дякуємо вам за зворотній зв'язок. Ага, який ви використовуєте пензлик для листочків? Синтетика. Звичайна синтетика. Тут написано номер 8. Це не 8-й номер. 8-й номер набагато більший. Я можу показати всі пензлики, які в мене є. Це все синтетика. Угу. Тобто плоский, заокруглений, більш гостренький, більший, менший. Ось маємо здоровий пензлик для великих деталей і великих мазків. Є ще більший пензлик, це теж синтетика. Це новий, я ще не користувалася. Є ще більший пензлик, це теж синтетика. Вау! Як довго сохнуть вироби, розмальовані, це не стосується майстер-класу, але вже зачитаються запитання. Тетяна питає, олійними фарбами, як довго сохнуть вироби, розмальовані олійними фарбами? Олійними фарбами взимку, коли прохолодна температура, навіть коли прогрівається приміщення, тиждень, тобто цілий тиждень я фарби виріб не беру в руки, не витираю, не підправляю. Так. Якщо є шкаф для підсушування, набагато скоріше, але дерев'яний виріб ставити в шкаф підсушувати дуже
опасно. Тобто, якщо там є волога, його поведе. Якщо пересушить, воно трісне. Тобто, все одно треба дати час в приміщенні. Літом буквально 3-4 дні. Дякую. І робота висихає. Дякую. Є ще рідина, яка підсушує олійні фарби, і вони буквально висихають за сутки при гарному провітрюванні і теплі. Олійні фарби за сутки висихають. За добу висихають повністю. Добре, Поцікавтеся добре. в салонах, художніх салонах, там є рідина для підсушки для олійних фарб. Чудово, дякую. Яка вартість інтенсиву, ще раз запитують, я ще раз повторю, да, після цього ефіру напишіть в коментарях слово «легенда» щодо марафону, і там буде детальна інформація, тому що є 3 тарифи, і ви вже оберете те, який зручніше саме для вас. Як знайти це, я вже відповіла, зараз вже дивлюся далі. Дуже дякують вам, пані Ліля. Ще раз кажуть, що чудовий майстер-клас, дуже гарна мальовочка. Дякую вам. Так, супер, дякую за ефір. Дякуємо вам, друзі, що були з нами. Щиро дякую, ще раз вам зачитую, да, пані Ліля. От, ще з Мадриду до нас також приєдналися. Щиро дякую, неймовірна краса, я згодна. Героям слава, дивлюся в Миколаєві, вітаємо, Франція. Вау, вау. У пані Лілії все довершено. Ой, насолоджуюсь вашими роботами. Лісковська пише нам. Так, далі. Дякую, пані Лілі, за таку чудову роботу, за знання, за наше українське. Слава Україні! Героям слава! Героям Полізли. Да, друзі, щиро дякуємо, що ви були з нами. Дякую, пані Лілі, що був такий ємкий сьогодні майстер-клас, дуже багато цікавої і важливої інформації. От, і запрошуємо вас ще раз, друзі, на марафон, який стартує 25 серпня. Це післязавтра вже. От, марафон за мальовками легендарних майстрів під керівництвом пані Лілії. Друзі, доєднуйтесь, будь ласка. Дякуємо вам і до нових зустрічей. До побачення. До побачення. Запис буде, зараз збережемо, і буде запис в аккаунті пані Лілі в Інстаграм, да, і в аккаунті Академії. Добре, друзі, до побачення і до нових зустрічей. До побачення.